гості! Ми раді вітати вас в нашій святковій залі! Сьогодні ми разом з усією країною співчуваємо родинам загиблих українських шахтарів. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Найкращими, найтеплішими, сонячними словами вітаємо всіх жінок у переддень весняного свята 8 березня. Після довгої зими лине до нас сонячна весна, бентежить душу світлими сподіваннями. В отій природній мінливості, у змаганні холоду і тепла, по хмурості та ясності соходення є дивовижне свято 8 березня. Нев'яничої краси, здоров'я міцного, вірного кохання, материнської радості, любові живодайної з весни до весни. З року в рік на весь вік бажаємо нашим жінкам, мамам, бабусям, вчителям, однокласницям, подругам. Щиро вітаємо вас, дорогі жінки, зі святом весни, адже від вас починається все прекрасне на землі. І знову починається весна, так, як це було ще в неоліті. Лиш перша брунька вибухне на вітті, і знову починається весна, і знову починається життя. Швидкі, шалені зміни на землі. Кінчається симфонія зими, і знову починається краса. Саме так, знову починається краса. Краса у всьому, краса розквіту землі, кохання, краса у ніжності дівчат та чарівності і загадковості жінок. Тож нехай хвилини нашого святкового концерту будуть для вас подарунком напередодні свята. Мама, це перше слово, яке з радістю та усмішкою вимовляє дитина. Мама, які надлюдські глибини скарбі містить вона в собі. А мамина колискова звучить ніжнішою музикою, навіть тоді, коли пострібляться її скроні. Не мав би світ скільки геніїв, якби над їхнім дитинством не тремтіло б серце матері. Хай же буде на землі до віку прославлена в хорошій пісні наша материнська любов. Розпочинає наш концерт наймолодша учасниця Матюшенкова Каріна з піснею про маму. Зустрічайте! Ти Богу мій.
стінах нашої школи проводити родинні мистецькі концерти, коли на сцені ми бачимо і слухаємо батьків зі своїми дітьми, братів, сестер, бабусь та дідусів. В цьому році наша школа святкує 55-річчя з дня відкриття. Наша школа мистецтв працює з 1962 року. Відкриття музичних класів викликало справжній ажіотаж у кагарличан. 1 вересня 1962 року до класу фортепіано, баяну, домри вступили 99 учнів. З відкриттям музичних класів значно розширилася концертна діяльність та пожвавилось музичне життя в місті. З часом колектив школи збагачувався новими педагогами, відкривались нові відділення. В 1983 році музична школа була перейменована в школу мистецтв. Чимало вихованців школи здобули її добру славу, стали лауреатами конкурсів різних рівнів. Музика стала невід'ємною частиною їхнього життя. Головним багатством та невичерпним джерелом творчості школи мистецтв є, безперечно, її викладачі. Велика шана ветеранам, які стояли біля витоків створення школи. Той фундамент знань, навиків, добрих традицій, які вони заклали, нині допомагають школі отримувати високий рівень професіоналізму. Щорічно вихованці нашої школи стають лауреатами конкурсів усіх рівнів. Кращі випускники вступають до вищих мистецьких навчальних закладів. Та найчастіше наші випускники приводять сюди своїх дітей та онуків. Так створюються мистецькі родинні династії. І сьогодні наш концерт, наше свято, присвячено всім випускникам нашої школи, всім прихильникам чарівного світу мистецтва. До першого класу фортепіанного відділу в цьому році прийшли рідні брат і сестра Кисільова Марія і Павло. Сьогодні вони вперше вдвох на нашій святковій сцені. Прослухайте у виконанні фортепіанного дуета сім'ї Кисільових твір композитора Калінікова «Тінь-тінь». Клас викладача Ів'єнко Ганни Володимирівни. Зустрічайте! Не шукала хитро.
Thank you.
школі навчаються дві сестрички. Мар'яна Христюк, учениця другого класу фортепіанного відділу, та Анастасія Христюк, учениця першого класу фортепіанного відділу. У їх виконанні прослухайте твір Олександра Філіпенка «Пісня на мосточку», клас викладача Містечкіної Алли Петрівни. Зустрічайте! Молю тебе, хай лихо обмине.
школі навчаються відразу три рідні сестрички – Юля і Саша Козачук та Оля Часова. І тому не дивно, що на наших концертах вони теж виступають разом. У виконанні учениці 3-го класу Юлії Козачук та учениці 5-го класу Ольги Часової прозвучить українська народна пісня. Заспіваємо пісню веселеньку. Клас викладача Литвин Лариси Анатоліївни. Зустрічайте! Вона повернулась до рідної школи і все життя присвятила вихованню юних піаністів.
Багато учнів випустилося з класу Алли Петрівни. Зараз у неї навчається вже третє покоління її учнів. Школу закінчила її донька Ріта. Також в нашій школі працює дружина сина Алли Петрівни. Вона працює викладачем театрального відділення. І сьогодні привітати всіх присутніх прийшов онук Алли Петрівни, син Жабієвої Лейли Валеріївни Олександр Містечкін, учень 2 класу театрального відділення, композитор Геннадій Гладков. Пісенька «Левенятка» та «Черепахи» виконують Олександр Містечкін, а акомпонують йому Алла Петрівна, його бабуся, та мама Лейла Валеріївна. Зустрічайте! Класс выкладывает.
викладача Литвин Лариси Анатоліївни. Зустрічайте!
читала ще одна учениця Алли Петрівни – Наталія Павлівна Найденко. Наташа Зорівна – так за звичкою називають наші викладачі. Її донька Євгенія навчається вже у 7-му класі фортепіанного відділу. Сьогодні цей сімейний дует підготував вам аргентинське танго композитора Родрігеса. Підтримаємо оплесками мистецьку родину. Thank you.
школи 1989 року. Закінчивши училище культури, повернулася до рідної школи. Тут також навчалася її старша донька Юлія, класом вокалу та хореографії. Зараз в школі навчається її молодший син Коля, учень 5-го класу хореографічного відділу. Разом з ученицею того ж класу Анастасією Шинкаренко вони підготували для вас український гопачок. Зустрічайте, а акомпонувати їм буде один з перших випускників школи, який все своє життя віддав культурно-мистецькому розвитку Кагарличини. Викладач та концертмейстер школи Володимир Миколович Миколюк. Зустрічайте! Маю, ну хтось кладу.
Закінчила школу в 1992 році по класу фортепіано. Одна з перших випускниць Сінгаєвської Наталії Леонідівни. Закінчила Богуславське педагогічне училище та Київський педагогічний інститут. Наразі працює в нашій школі викладачем по класу фортепіано. У другому класі фортепіанного відділу навчається її донька Дарина, клас викладача Сінгаєвської Наталі Леонідівни. У виконанні фортепіанного дуету учениці та її викладача прозвучить вальс композитора Шмідта. Зустрічайте! Thank you.
молодших класів та співів в Бурцівській загальноосвітній школі. Юрій Григорович в далекому 1960 році вступив в Київський інститут культури по класу баяну. Спеціальність здав на п'ятірку, а сольфеджіо не здав. Після цього отримав професію будівельника, але з баяном не розлучався все життя. Подружжя було активним учасником самодіяльності. І хто б міг подумати, що випускниця класу Кононенко Тетяни Миколаївни Світлана Юрівна, закінчивши інститут імені Глієра, стане викладачем того ж самого сольфеджіо, яке не здав Юрій Григорович. А сьогодні на сцену запрошується Емілія Косяк, учениця 4 класу фортепіанного відділу, донька Світлани Юрівни та онука Юрія Григоровича та Надії Петрівни. У її виконанні прозвучить твір Юрія Шуровського «Український танець». Клас викладача Кононенко Тетяни Миколаївни. Зустрічайте! Оплесками. Thank you.
відділу прозвучить вальс Кириченка з циклу «Розмови серця». Клас викладача Литвин Лариси Анатоліївни. Зустрічайте! Наталії Леонідівни прозвучить полька
Нора, зустрічайте! Музика.
оркестр «Колорит» – це також мистецька родина. І як в справжній родині, в оркестрі «Колорит» всі друзі, які допомагають одне одному, незважаючи на різний вік в колективі, всі рівні, тому що займаються вони улюбленою справою. І ми, учні нашої школи, віримо в те, що закінчивши цей чудовий мистецький заклад, хоч більшість з нас і не стане професійними музикантами, але любов до мистецтва пронесе через все життя і будуть створюватися нові мистецькі родини. Народний інструментальний оркестр «Колорит» є неодноразовим лауреатом різних конкурсів. З кожним роком колектив змінює свій склад. Незмінним залишається художній керівник Колесан Наталія Васильівна та концертмейстер Сінгаєвська Наталя Леонідівна, Клаус Бадер, пірати Карибського моря. Зустрічайте! Thank you.
моя Україна! Зустрічайте! А радість спілкування з вами розділили ведучі Барабаш Богдана Пацан.